піар-медіа та комунікації в Івано-Франківському університеті Короля Данила проводять масштабну конференцію «Піар-ралі». 20 спікерів діляться своїм досвідом з понад 500 слухачів у різних сферах медійної діяльності. До слова, ця конференція є третьою і наймасштабнішою з усіх, які проводили в університеті. «Піар-ралі» – це конференція у форматі лекцій, дискусій та майстер-класів. Цьогоріч організатори підготували три секції. Перша – public relations, друга – реклама та маркетинг, третя – ЗМІ, інтернет-комунікації та івенти. Теми є дуже цікаві, їх багато, у нас 20 спікерів приїхало, не тільки з Франківська, а з Києва, зі Львова, з Чернівців. Це практичні теми, це майстер-класи, тренінги, наприклад, як написати поганий прес-реліз, шкідливі поради для журналістів. Тобто ми будемо слухати про те, що зробити, щоб журналісти не викинули прес-реліз в кошик. У нас будуть теми, як збудувати свій імідж в соцмережах, людина-бренд, тобто як побудувати свій бренд. Серед спікерів конференції були відомі журналісти, піарники, експерти з комунікації, зокрема, знаменитий телеведучий Микола Вересень. З учасниками конференції він провів дискусію на тему «Українське телебачення вчора, сьогодні, завтра». Про піар я нічого не знаю. Я не знаю. Це протилежна від журналістики справа. І коли в деяких університетах це об'єднують, я завжди думаю, ну так не можна вогонь і кригу. Але в Україні так є, і це ну просто це різні професії. Тому подивимось, може я щось знаю про піар, хоча саме словосполучення, воно нейтральне, але в Україні воно має досить такий конотацію негативну. Про ефективність в комунікаціях розповідала піар-спеціалістка Наталія Дадівєріна. Традиційно всі мої виступи, я вже виступаю близько 15 років, це практика, доповнена невеличкими екскурсами в теорію. Я не люблю теорію, я думаю, теорію люди можуть почитати самі. Я прихильник того, що треба надавати екстракт практики, казати лайфхаки, допомагати шукати і бачити нові кути тих знайомих ситуацій, які ми зустрічаємо в професійному житті. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».